Хто рано встає, той гриби знаходить. Пані Галина ось ці красені щойно принесла з лісу. Виходить на полювання з 7:30 ранку. Грибні місця знає добре, тому з порожніми руками ніколи не вертається. Дуже осінні, вони всі чисті. Та будуть це закінчувати. Зараз я буду закінчувати гриби. А які більше є, яких менше? Є різні. Білі вже трохи закінчуються. Були того року білі. А це пані Оля з села Верещиця несе нам свій трофей – білі гриби. В довколишніх лісах усі стежки знає, тому грибів вже й насушила вдосталь і замаринувати встигла. Ці грибочки чекають своєї черги у погребі. То маслята. О. А то сор'їшки. О, закрила. Ще трохи грибів вдається продати. Хоча, каже жінка, багато не беруть. 5-літрове відерце продають і за 80, і за сотню гривень. Ось такий старший, він чистенький, бачите, корінь, він не червивий, він ніс просто мала, зламала. То такі ось беремо 60 гривень, 50. Нині галіма кубаса коштує стільки грошей, а гриб білий, то є, м'яса не треба. Пані Оля усі справи погодилась відкласти і показати нашій знімальній групі, де ростуть гриби і як їх потрібно збирати. Довго йти не доводиться. Від натренованого ока пані Олі не сховається жоден гриб. То свинушка, то моховик. От його теж добрий гриб, але він свинушка називається. Його теж можна маринувати. Ось сор'їшка. У лісі пані Оля орієнтується не гірше, ніж у себе на подвір'ї. Тут, де багато сосни, то є ялички, і того люблять рости білі гриби, щоб ви знали. Опеньки теж будь-де не ростуть. Опеньки от по березині, може бути тако прямо на патику оп'ята, можуть бути. Зараз будемо шукати. Опеньок не надибали, натомість знайшли грузді. Їх пані Оля дуже нахвалює. Ще й вчить, як правильно визначати, добрий це гриб чи ні. Пробуєшся на язик, якщо... Ти збираєш щось, лазе. От, солодкий, він можна їсти. А є такі перемухи, що їх не можна брати. Бо є, що вони отруєні гриби, недобрі. То виплювала і все. Усе це пані Оля знає не з книжок. З книжок нам показували ще в школі, а так то батьки, все, з мавку. Ми з мавку, бо з першого класу ми вже ходили збирати. Виживали на тому. У нас було багато дітей, і так батьки нас водили по лісах. Цьогоріч, каже жінка, гриби з'являються із запізненням, проте їх більше, ніж торік. А якщо задощить, як обіцяють синоптики, роботи у грибників буде вдосталь. Тетяна Муравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.